На Харківщині понад три тижні не виходить на зв'язок Микола Маслій, депутат Куп'янської міської ради, ветерана АТО 2014-16 років та незламного активіста. Рашисти схопили в полон 1 березня під час мітингу. Куп'янськ – це Україна, який влаштували жителі захопленого ворогом міста. Микола йшов попереду колони мітингарів, підняв у центрі міста державний прапор України, закликав жителів не боятися окупантів і боротися за вільну Україну. Спершу рашисти визнавали, що Микола в них, а зараз приховують його місце перебування. Друзі та рідні намагаються розшукати українського патріота, звернулися до поліції, однак поки про зниклого немає звістки. Російські окупанти захопили Куп'янськ на четвертий день повномасштабного вторгнення. Тамтешній голова Геннадій Мацигора шокував країну. Чи не єдиний керівник населеного пункту в Україні, який офіційно заявив про співпрацю з рашистами. Окупанти обіцяли місту спокійне й сите життя. Та насправді в підконтрольному ворогу Куп'янську немає ліків ні в аптеках, ні в медзакладах. Полиці магазинів порожні, бензину бракує навіть для комунальних підприємств. Це визнає і сам голова-зрадник. В аптеках медикаменти закінчуються, тому що нового подвозу. Я знаю, какие возникают проблемы сейчас на заправках, когда заправки пытаются открываться и продают резервы, и уже остатки, которые у них остались в баках. Мацигорі оголосили підозру в державній зраді, а жителі прикордонного містечка з першого дня окупації дали рашистам зрозуміти, їм тут не раді. Куп'янськ – це Україна! Слава героям! Героям! Навіки слава! Руський воєнний корабль! Іди! На проукраїнську акцію 1 березня вийшли сотні жителів. Попереду колони Микола Маслій, депутат міськради, ветеран АТО, відомий у місті патріот. Ось його звернення за день до окупації Куп'янська. Ми добровольці з 2014 року і пройшли цей нелегкий путь не для того, щоб наш город взяли орки к себе. Тому ми будемо стояти на поступах в цей город і будемо захищати його від будь-якої окупації. А це вже в окупованому місті піднімають державний стяг над міською радою. Куп'янськ – це Україна! Героям слава! Того дня люди пішли до блокпосту загарбників, скандуючи українські гасла. Окупанти почали стріляти в повітря і кидати світло-шумові гранати. Миколу схопили і більше його ніхто не бачив, розповідає товариш. Заради безпеки ми не називаємо його ім'я. Они уже не признают, что он у них находится, происходят определенные обыски у активистов города, которые принимали участие в этом митинге, у его родственников. Да, и всем своим видом они показывают, что они его ищут. За кілька днів жителі Куп'янська знову вийшли на пікет, вимагали від окупантів відпустити полонених, зокрема Маслія. Однак рашисти вдають, ніби не знають, де він. Город Куп'янськ обращається к військам Російської Федерації вернуть в сім'ю, в жилье депутата городского совета Маслія Николая Николаевича и всех, кого вы забрали. За фактом зникнення Маслія національна поліція порушила кримінальне провадження. Родичі та друзі кажуть, поки жодної звістки від зниклого не надходило. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV», «Єдині новини».